колектив Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості долучився до мистецького проєкту і створив художню композицію на паркані колишньої військової частини, що височіє понад дорогою на вулиці Соборній. Таким чином, працівники спільно з вихованцями позашкільного навчального закладу вирішили прикрасити Смілу до 30-річчя Незалежності України. На честь 30-річчя Незалежності України ми вирішили допомогти місту святкувати. І через те оця моя бригада із будинку дитячої та юнацької творчості, із народного художнього колективу образотворчого мистецтва студії «Перлина» працює ось отут сьогодні такими будівельними прийомами. Через те, що свято є свято, треба його зустріти гарно. І дітки з задоволенням працюють, ви подивіться на них, на ті носики-курносики. От. І колеги всі відповідально віднеслись. І ми всі із задоволенням зустрінемо ювілей. Значить, ідея така. Ну так як це День Незалежності України, то як же можна обійтись без прапору України? Через те це основний символ блакитно-золотий. І на його фоні будуть стояти козак і україночка. От. Вони олицетворяють, по-перше, що теж ідею незалежності України, а по-друге, що це дитячий заклад. Через те дві дитячі фігурки в національних українських костюмах. Визначившись з основною концепцією, швидко розподілили обов'язки. Робота знайшлася усім бажаючим. Розподілила обов'язки нас Ніна Васильівна. Мені досталася ділянка намалювати ось цю дугу, під якою будуть намальовані українка і україночка. Наскільки складно на висотних роботах працювати? Ну, скажімо так, не складно. Хочеться, щоб було рівненько, гарненько. Мені дісталася ось ця проміжок забора. Мені дали от це твоє, це я роблю. І, в принципі, задоволена тим, що ми тут працюємо, залишимо свій внесок в міський проєкт. Ну, буде дуже класно. У мене був такий досвід роботи, ми фарбували зупинки з дітьми. І, чесно кажучи, я вам хочу сказати, як ти проїжджаєш і дивишся на цю роботу, тобою зроблена, воно так трошки відзивається в душі, в сердечку йокає. Ну, це дуже приємно, хотілося б, може, щоб всі мешканці так трошечки мазнули, і тоді воно буде, ну, хочеться залишити його красою, і щоб воно було так чистенько, акуратно. Малюнок, створений на сірій стіні паркану майже в самісінькому центрі Сміли, став своєрідним подарунком місту від колективу будинку дитячої та юнацької творчості до 30-річчя Незалежності України. Його появі сприяли навіть маленькі дошкільнята, котрі, виявляється, люблять рідне місто не менше, ніж їхні дорослі батьки, дідусі та бабусі. Я прийшла своєю онучкою Соломійкою, і вона також бере участь у створенні панно до річниці Незалежності нашої України. Я би хотіла звернутися до усіх смілян. Дорогі мої, шановні, любіть наше місто, дбайте про нього, прикрашайте. Від кожного з нас залежить, яким воно буде. Якщо кожен із нас зробить хоча б клаптик землі нашого рідного міста красивішим, воно буде неперевершене.